Прочитаний твір стає вдвічі цікавішим, якщо є з ким про нього поговорити. Отож, читачі діляться власними книгами. 310 примірників вже цього року подарували бібліотеці постійні відвідувачі. В основному це любовні романи, детективи, сучасні українські твори. У мене величезна бібліотека. Але колись я задумалася, ну добре, в мене є бібліотека, але читаю я, читає моя родина. І я вирішила поділитися. Ну, деякі екземпляри з моєї бібліотеки я перенесла сюди. І хочу подякувати всім тим, хто теж так зробив. Чому? Бібліотека обновилася і дуже багато цікавої літератури буквально останнім часом тут з'явилося. Бібліотекар Алла Кабушка дякує всім небайдужим та щедрим читачам. Худенку Антоніна Олександрівна, ось вона подарувала нам дуже цінну книгу Котляревського «Енеїда» Наталка Полтавка. І Худякова Людмила Володимирівна теж нам дарує книги. У нас нещодавно була з Києва читачка Костюченко Любов Юрівна, то вона навіть принесла свої книги з власної бібліотеки, подарувала. Шкарбан Володимир Володимирович, він до нас нещодавно записався у 2017 році, але він дуже багато сам читає. І постійно він йде до бібліотеки, несе книги бібліотечні і сумочку книг своїх. Сосоріна Ніна Миколаївна – це наша користувачка давня, вона вже поважного віку, вони з чоловіком читають з села Велика Круча. І вони теж нам завжди беруть наші, а при набозі свої дарують. Мовчан Ліда Геннадівна, Ганна Дмитрівна Синяк. Коли вона вже пішла на заслужений відпочинок, вона вже нам тричі привозила свої книги. І вона нам подарувала «Світ молоді», це підшивки за всі роки газет «Світ молоді», яка виходила на той час. Завдяки читачам у бібліотеці з'явилися нові книги англійською мовою. Користувачка Дядюн Руслана, вона колись ходила в школу, вона приходила до нас в бібліотеку, ми її знаємо, та й вона нам принесла ці книги, які вже їй не потрібні, книги нові на англійській мові, які теж у нас була приходять, у нас там декілька книжок є в читальному залі, там словники, але так книг, щоб читати на англійській мові, немає. А так, спасибі, вона подарувала нам 5 чи 6 книг на англійській мові. Потім там по маркетингу нові книги, які вона при навчанні користувалася, тепер вони їй не потрібні, вона подарувала бібліотеці. Та це не всі приємні новини. На друге півріччя збільшилася підписка на періодику. Ми 47 примірників газет і журнал на друге півріччя виписуємо. Протім першого півріччя у нас було 11, то нас зараз 47, нас багато. Ви бачите, на виставці ми виписуємо і єдинственний женський журнал, і бурда, і домашні цвіти. То до нас приходять і підшивками беруть, і тих факти дуже читають на той. І беруть газети, порадниця, все, навіть «Пирятинський віст» і «Пирятинська правда» навіть беруть в кінці місяця. Як ми підшиваємо, то беруть підшивками і читають періодику. Пирятинська бібліотека має постійних читачів у селах району і навіть на Гребінківщині та Чорнухинщині. Ольга Хапікало з Пирятина бере книги різних жанрів. Люблю й детективи, люблю й життєві. А от зараз прочитала Семена Скляренка про Святослава і про князя Володимира. Дуже сподобалося, я в історію так ніколи начинець, а це дуже сподобалося, як хрестилася наша Київська Русь. Антоніна Худенко любить сучасну літературу, чекає з нетерпінням на кожну нову книгу. Сльозами, так, сльозами на очах, от книжка, вона, це наш час, от ми вже все похилого віку люди, але от в ній описано, от як наше життя, от все тут. У бібліотеці облаштовано виставку нових надходжень. Пані Антоніна, за порадою доньки, вже обрала для себе дві книги сучасних авторів. Радить кожному зробити так само. Полюбити читання ніколи не пізно.